Зараз в Україні період підвищеної пожежної небезпеки. Рятувальники наголошують, вони просто не зможуть гасити лісові пожежі через те, що величезні території лісів заміновані. Аби дати можливість працювати і надзвичайникам, і лісівникам, до справи стають сапери. Сюжет Романа Барашова про особливості розмінування лісів на Чернігівщині. Уламки ракет, міни, гранати. Цілу купу смертоносного мотлоху зібрали сапери в лісі під Черніговом за 4 дні на досить невеличкій ділянці. Ліс дуже забруднений розтяжками, так і розкиданими мінометними мінами, турами та ракетами від системи «Ураган». Так, сантиметр за сантиметром причищаємо весь ліс. Може бути давнішній метал, може бути цієї війни, все може бути. Нащупали щось підозріле, так, ваші дії. Я вивожу групу, відвожу всіх і тоді починаю дивитися, що там за прилад лежить. Міна або мінометна міна, наскільки вона опасна, якщо вона розбита, надколота і нема великої загрози, виносимо. У нас є місце збору. Вибухонебезпечний предмет, що несе загрозу життю, краще не чіпати і знешкодити просто на місці. В душі сапер. Я займався раніше поїском і стикався з металошукачами, знаходили монети. Гільзи попадалися і розбиті старі мінометні міни. Олег родом із Кривого Рогу, був командиром відділення охорони. До розмінування територій долучився недавно, пройшовши спеціальні навчання з саперної підготовки. Я хочу приносити більше пользу. Я таким чином більше життів спасу. Дуже невинних людей, скажімо так. Дітей, бабусі, жінки. А це головна зброя сапера – металошукач. Залізний щуп. Щупом пробиваєш, яким діаметром об'єкт. І пінпойнтер. Це той самий щуп, тільки електронний. Він теж дуже допомагає знайти і центр, і края обозначити предмета, який захований в землі. Саме в цьому лісі минулої весни тривали бої за визволення Чернігівщини. Зараз ліс і забруднений мінами, і понівечений снарядами. Хлопцям потрібні не лише саперні лопатки, а й бензопили та сокири. Не завадив би й екскаватор. Ліс посічений боєприпасами, зробили завалів дуже багато. Є ділянки місцевості, які там, наприклад, 10 метрів, але ми його можемо 2 дні проходити у зв'язку з великим забрудненням гільзами, залишками від гранат. Паралельно з розмінуванням сапери очищають ліс від сміття. Це стовпчики стоять, яку ми вже прийшли, вже і заборонена зона і дозволена зона. Тут мусор. Треба бути дуже обережним, дуже багато розтяжок стоять під деревами. Зараз листя присипали, їх не видно. Професійний сапер має розвивати в собі детективні навички, каже командир батальйону розмінування. Якщо лежить в якомусь напрямку бушлат, снаряди, міни, ящики, ми по ним далі зчитуємо історію, що тут може бути. Ми можемо прочитувати і ймовірні напрямок виставлення мін або забруднення той чи іншої території боєприпасами. Наближається грибний сезон, і сапери закликають людей не нехтувати особистою безпекою. Не одна корзина грибів не вартує життя. Велике прохання, скажімо так, до батьків, контролюйте своїх дітей. Зараз ліс – це не місце для ігор. Штат саперів в Україні постійно зростає, кажуть урядовці. Наступного року Кабмін планує витратити на гуманітарне розмінування 2 мільярди гривень. Та поки що сапери мають доступ лише до 20% усіх забруднених територій полів, лісів та населених пунктів, а отже й роботи в них попереду не на один рік. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».